Моє життя та робота безпосередньо пов'язані з майбутнім Чернігова та області. Адже майже 10 років працюю з рушійною силою всіх часів, студентською молоддю Чернігівської політехніки. Маю науковий ступінь докторки економічних наук. І взагалі в сфері освіти працюю майже 20 років. Саме в роботі з молоддю можу зрозуміти, чого саме бракує місту. А це місць для креативного розвитку, достойних заробітних плат і взагалі місць для праці, а також, звичайно, соціальної підтримки молодих сімей. Я брала участь у багатьох міжнародних програмах стажування та навчальних візитах у сфері розвитку регіональної, соціальної та молодіжної політики. Тому переконана, що потрібно посилити участь громадян у прийнятті місцевих рішень, аби кожен мешканець мав змогу впливати на розвиток міста Чернігова та перетворення нашого краю на місце комфортне для життя та праці. Також варто сучаснити громадський бюджет. І мова не лише про збільшення фінансування проєктів чернігівців. Бюджет участі – це не засіб латання дірок у роботі міських управлінь освіти та охорони здоров'я. Тому наш край пропонує виділяти щороку по 1 мільйону гривень на кожну виборчу дільницю, аби наші будинки, двори та вулиці були кращими. Я йду до нової Чернігівської міської ради з командою нашого краю, аби впровадити міжнародний досвід та створити можливості для громади міста Чернігова впливати на видатки з місцевої скарбниці. Адже саме чернігівці є головними розпорядниками коштів в час фінансової децентралізації.